Саша, моторошно. За знищенням російської авіації міста Маріуполь ледь не в прямому ефірі спостерігав увесь світ. Піком емоцій став третій пологовий будинок, куди влучила авіабомба. Ці кадри з Маріаною Вишемірською облетять передовиці чи не усіх іноземних ЗМІ. Росіяни називатимуть трагедію постановою та фейком, акцентуючи увагу саме на постраждалій вагітній. Мовляв, вона б'юті-блогер та акторка. Цікаво, що блогерша грає одразу двох вагітних. Їй для цього навіть не довелося переодягатися і перефарбовуватися. Хоча їй не звикати, вона б'юті-блогер і перефарбовуватися – її робота. Але за кілька місяців після окупації Маріуполя пропагандисти подивляться на молоду породілю під зовсім іншим кутом. В структурі Федеральної служби безпеки Російської Федерації є 9-те управління, яке займається виключно інформаційними операціями проти України. Там зосереджено кілька сотень ФСБшників, які тим і займаються, що шукають способи, яким чином вплинути на думки. Для реалізації цих операцій вони шукають образи людей, які могли би виконати завдання, поставлені ФСБшниками. Маріана Вишемірська стане російським медійним обличчям окупованого Маріуполя. Тому от, знову ж таки, образ людини, яка асоціювалася із російськими звірствами під час війни, це для них дуже така виграшна історія, що от вони кажуть, що дивіться, от вона тепер знову ж таки все усвідомила. І тепер от вона відкрила, скажімо так, певну істину. Вже за кілька тижнів після окупації Маріуполя перше, що зроблять російські пропагандисти, запишуть з нею інтерв'ю, в якому вона висловить сумніви, хто стріляв по пологовому будинку. Ці сумніви вони поширять на міжнародну аудиторію, запросивши до Маріани в гості британську службу новин BBC. Росія дуже швидко зорієнтувалася, коли після цього обстрілу взяла у неї інтерв'ю, склеїла у вигідному їй світлі, і власне тоді вона, мабуть, досягла своєї цілі. На початку публікації іноземні журналісти зауважили, це інтерв'ю Маріана дає в окупованому росіянами Донецьку. Під час розмови присутній проросійський блогер. Утім, інтерв'ю досягне головної пропагандистської мети – посіє сумніви. Бачите, ось жертва нібито цих обстрілів сама каже, що винні не російські військові, а винні українські військові, які здійснили цей обстріл. Тому, скоріше за все, це розраховано на внутрішню аудиторію. Але, звісно, на зовнішню аудиторію це також є, тому що новини про неї транслювалися російськими пропагандистами, поширювалися і іноземними мовами. Тому точно їхньою ціллю було також поширення цієї пропаганди і на Захід. Відтоді Маріана дублюватиме свій телеграм ще й англійською мовою. Замість б'юті-порад розповідатиме про відродження Маріуполя. Подібні інтерв'ю з неї вийдуть навіть японською мовою. Далі молода мама чомусь поїде в госпіталь Донецька брати інтерв'ю у полонених бійців Азову. Зараз я займаюся зв'язком українських полонених з близькими. Пропагандистський проєкт Маріана робила разом із Оленою Березовською, скандальною псевдожурналісткою із близького оточення Януковича. Але вийдуть тільки 2 інтерв'ю, головний меседж яких – росіяни буцімто добре ставляться до полонених. І Маріана знову відправлять описувати життя в Маріуполі, яке з кожним дописом все краще. Дописи її, вони дуже розлогі, дуже широкі і дуже мало ймовірно, що вона справді пише їх сама. Вона підіймає такі теми, які не будуть цікаві якійсь конкретно її аудиторії, а вона б'юті-блогер. Вона підіймає ті теми, які їй кажуть підіймати. Тобто для них Маріуполь – це от справді така, ну, дуже принципово важливе місто з точки зору цієї війни і з точки зору пропаганди. Апогеєм так званого відновлення стане приїзд Путіна із перевіркою. Після цієї всієї історії страшної руйнації Маріуполя їм треба вибудувати новий міфічний Маріуполь, знову ж таки, з абсолютно щасливими під окупацією людьми. Відмитися, тому що це був геноцид онлайн, і зараз їм треба якось це все перекрити. Крім усього, історія Маріани мала хоч якось компенсувати в інформаційному просторі той факт, що окупантів не зустрічали в Маріуполі квітами,
кажуть експерти. Люди не зустрічають росіян з караваями і з хлібом, з сіллю, тому з цим потрібно було щось робити. І з українським населенням, що робити далі із російським населенням, яке також не розуміло, чому пропагандистські телеканали розповідали, що українці з радістю будуть чекати російські війська, а цього не сталося. Її останні заяви цілком логічні для винайденого пропагандою персонажа. Ось вона ставить підпис на підтримку кандидата в президенти Володимира Путіна, а отже йде голосувати. Наступний – привітання із перемогою. Всю цю ідилію, коли жертва так вболіває за агресора, зіпсує лише отриманий українським кінорежисером Оскар за фільм «20 днів у Маріуполі». Там теж є кадри з пологового. Тож Маріана знову знадобиться пропаганді. Повторити для світу, що Росія ні в чому не винна. Тетяна Штан, Данила Лисенко, Андрій Марченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.